Як досягти успіху у підприємницькій діяльності та з чого краще починати свою справу, про це та інше студенти Дніпропетровщини зможуть дізнатися у новій україно-естонській програмі «ЄПстартер». Ми пропонуємо навчатися нашим студентам навичкам підприємницької діяльності. Академічні, звичайні програми наших університетів, на жаль, не передбачають навчання студентів підприємництву, а здатність так і скіли, що стосуються підприємництва, на сьогодні є вкрай актуальними і входять в десятку просто тих запитів, які формуються з боку роботодавців. Під час проходження тримісячної програми молодь Дніпропетровщини навчатимуть азам підприємницької діяльності та під час онлайн-лекцій розкажуть, які напрямки бізнесу слід обирати та де взагалі брати ідеї для власної справи. Участь у проєкті безкоштовна, але безумовно цьому передує відбір. Набираються учасники з усієї України і проєкт триватиме 3 місяці. Тому ми запрошуємо студентство Дніпропетровської області долучитися, пройти конкурсний відбір, подати заявку. Вона не є дуже складною, це можна зробити онлайн, або долучитися до представництва бізнес-інкубаторів ЄП, який розташований на базі Дніпровської політехніки, це колишній Національний гірничий університет. Окрім цього, підприємці України та Естонії поділяться власним досвідом успіху зі студентами, які візьмуть участь у тренінгах. ЄП – це сеть академічних бізнес-інкубаторів, ціль якого – построїть мощну екосистему для молодого підприємництва в Україні. Сформировать также партнерство между государством, венчурными фондами, инвесторами, наукой, бизнесом и экспертной оценкой. И сейчас в ЕП происходит набор на новую украино-эстонскую программу ЕПстартер. Набір на навчання за програмою ЕПстартер триватиме до 18 лютого.